Понад 80 тисяч однорічних рослин, вирощених у теплицях, висадять цього року на квітниках Житомира. Про це розповіла Олена Бондарчук, начальниця відділення вирощування квіткових та декоративних рослин комунального підприємства «Зеленбуд». Роботи у нас в теплиці починаються ще з грудня місяця. Ми починаємо перші там підготовчі роботи. Після нового року ми вже починаємо висівати перше насіння і дорощуємо квітку вже до готового кущика. І десь приблизно в середині травня починаємо посадку вже в місті. Усі рослини від однорічної квітки до дерева вирощують у теплицях з насіння або живців, розповідає Олена Бондарчук. Вирощуємо ми зазвичай культури, в яких ми точно впевнені, тому що ризикувати нам не сильно хочеться, щоб не втрачати кількість посадкового матеріалу. Ми вирощуємо чорнобривці, сальвію, петунію різних кольорів, також у нас є алісум, бегонія. Окрім цього, ми вирощуємо такі рослини, як кани, хлорофітум, традисканція. Їх ми також використовуємо для озеленення квітників, для прикрашання. Використовуємо їх для загальної композиції і для різнобарвлення на самому квітнику. Всього у Житомирі близько 30 квітників, де працівники комунального підприємства «Зеленбуд» висаджують квіти, каже Олена Бондарчук. Окрім того, ми робимо вертикальне озеленення, ми використовуємо спеціальні чаші, в які ми висаджуємо пеларгонію, і в цьому році ще закупили собі дихондри, щоб посадити її там для різнобарв'я. Ми висаджуємо багаторічні рослини, кущі, дерева або багаторічники, які не зимують у відкритому ґрунті, такі як кани. Ми їх висаджуємо в місто, а потім забираємо назад. По об'єктах, які обслуговує КП «Зеленбуд», це близько 80 об'єктів, тобто ми постійно замінюємо там якийсь посадковий матеріал, якщо це видаляються старі дерева, кущі, то ми поновлюємо їх на цьому скверику. І плюс досаджуємо щось новеньке для того, щоб створити нові такі собі атмосферні, комфортні частинки на наших скверах. Олена Ваховська, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомир.